Привіт, це Бігус.Інфо, мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні говоримо про оточення головного російського агента в Україні Віктора Медведчука. Подивимося на їхнє політичне життя і заробітки з дуже незвичного боку. Я б сказала, божевільного. До нас потрапили дані з комп'ютера дуже довіреного охоронця Медведчука. Коли кум Путіна у 19-му пішов у нардепи, то протягнув цього охоронця за собою під купол. І зробив навіть не помічником, а також нардепом. Отже, Віктор Чорний, народний депутат України, і його комп'ютер. Ми отримали копію жорсткого диску Віктора Чорного, на якому збережена інформація за кілька років. Листування, фотографії, копії документів. У цьому масиві є дещо, про що не здогадувалися навіть ми. Хоча слідкуємо за діяльністю медведчуківців уже багато років. Захоплення шаманами у 21 сторіччі. Причому з політичною метою. Давай медведя ищем. 1, 2, 3. Находим второй объект украинский, медведя. Синхронизируйся, выведи его астрал. Есть. Качаем энергию до 450. У него 80 было. Но это мало, качай до 450. Какой-то астрал у него вялый. І заробітки в мережевому бізнесі. Притягни друга, продай йому товар, отримай відсоток. Станцюй на корпоративі. Коротенько поясню, чому ми впевнені, що дані на цьому диску оригінальні. У вас точно виникне це запитання. По-перше, ми знайшли там фотографії різних документів Чорного та його родини, фото паспортів, банківські перекази, інформацію про поштові відправлення, квитки на літак, потяг та багато чого іншого. Навіть платіжки за комуналку і електронно-цифровий підпис Чорного там є. При всьому бажанні таке не підробиш. Ну і фото з особистих архівів. Ось, наприклад, з пивком. По-друге, ми знайшли там відео нашої знімальної групи. Тільки це відео зняте не нами, а медведчуківцями. На відео мої колеги Маша і Макс. Їх знімає охоронець Медведчука з приватної фірми «Шторм». Того дня штормівці 4 години тримали Машу і Макса у лісі, бо їм не сподобалося, що журналісти підняли коптер неподалік маєтку Медведчука. А ось це вже зйомка Маші. На ній видно охоронця, який знімав попереднє відео. Ймовірно, штормівці відправляли Чорному своє відео нашої знімальної групи як звіт. Метадані файлів, які ми сьогодні покажемо, підтверджують. Вони створені не зараз, а у попередні роки. Програми також не виявили змін у цих файлах. Що можна встигнути за 18 хвилин? Простояти 10-ту частину черги на заправці. 5 разів послухати Стефанію. Подивитись 1 випуск «Йобов війни». А ще прослухати 1 лекцію від онлайн-університету Choice 31, бо саме стільки хвилин наш мозок може безперервно сприймати інформацію. Choice 31 – онлайн-університет, створений реальним бізнесом, групою компанії NetPeak. Вони на ринку вже 15 років і знають чимало про онлайн-просування з власного досвіду. Тут вам не пообіцяють успішний успіх завдяки вірі в себе, однак допоможуть визначитись з професією, дадуть адекватні знання у сфері інтернет-маркетингу. Бо ця сфера була і лишається перспективною, адже працювати можна чи не з будь-якої точки світу. У Choice 31, наприклад, можна пройти пробний курс АСО-спеціаліста. Це саме ті люди, які просувають додатки в Google Play Market та App Store. Додатків щодня стає все більше, тож компанії з усього світу активніше шукають нових спеціалістів. Працювати можна з будь-якої точки, навіть з даху, і заробляти гроші у валюті. Також можна спробувати себе в якості PPC-спеціаліста, простіше кажучи, того, хто керує усією рекламою в інтернеті, SEO-спеціаліста, вивчитись B2B-продажам і B2B-маркетингу. Бонусом у Choice 31 допомагають студентам з пошуком роботи від складання резюме до оффера, а талановитих і наполегливих після курсів беруть на роботу і в сам NetPeak, а це показник того, що вчать тут як треба.
А ще у Choice 31 настільки впевнені у якості онлайн-курсів, що обіцяють повернути гроші, якщо в перші 2 тижні навчання студент з будь-якої причини захоче їх повернути. Тож, раптом вам захотілося чогось новенького, а на АГС-спеціаліста вас держава поки не вчить, можете повчитись на АСО-спеціаліста. І так, мене не було 3 місяці. І що мені дають знімати? Рекламу. Ну, звісно, рекламу. Так, це реклама. Лінк під відео. Почнімо з шаманів. Відео з ними у Чорного десятки. Теми, які обговорюють на їхніх сеансах, переважно політичні, і ми зараз розберемо їх детально. Але щоб якось підготувати вас до цього трешу, спершу увімкну розмову на тему сімейну. Про кота дружини Медведчука. Ага, про кокосика. Мне приснился сон, что я вроде как кокоса вижу с ободранной шкурой. Это что такое было? Предупреждение, чтобы кокоса беречь, либо это как-то непонятно, мне так неприятен этот сон был. В смысле, с ободранной шкурой? Ну, я смотрю, вроде как это кокос без шкуры лежит. Лежит? Посмотри, там у нас существует какая-то опасность для кокоса. Ну да, я же вам говорил, чтобы вы его как бы, под присмотром на улице держали. Ну, держим, вон, пасем и прочее, прочее. Потому что я говорил, что надо быть аккуратнее с ним. Вы и так дырки все заклеили, чтобы он забыл. Да, знаешь, кот, если захочет, перепрыгнет. Запомни это. Бррр, не знаю, як там кокосик, але ви точно потребуєте пояснень. Отже, на відео розмова так званого гіпнолога із так званим сліпером. Гіпнолог типу вводить сліпера у стан гіпнозу, а потім про щось розпитує. На відео це виглядає так. Сліперу накривають очі тканиною, після цього показують фото, називають прізвище, і він типу проникає у свідомість того, хто на фото. Ну або кокосіка. Ці відео сеансів гіпнологів із сліперами записувалися, і знайшли ми їх на копії жорсткого диску Віктора Чорного, людини з найближчого оточення Медведчука. Припускаємо, відеозапис вели саме для того, аби проінформувати медведчуківців про результати цих сеансів. Я, зізнаюся, не була глибоко знайома з цим розводом раніше, тож почала гуглити. І, знаєте, знайшла купу згадок про сліперів на російських сайтах, російських ютубах та серед російських екстрасенсів-гіпнологів. Знайти щось про це українською важко, а от в росіян ця шарлатанська забава справді популярна. Кажуть, навіть на рівні політичної верхівки Росії. Про це трохи згодом, а поки повернімося до відео з компа Чорного. 1, 2, 3, мы в матрицу Земли уходим и находим Виктора. По счету 1, 2, 3 находим Виктора. Есть, вижу. Хорошо, синхронизация пошла по вибрациям с матрицей его местонахождения. По дороге оденься в космонавта. Ты гуманоид. 1, 2, 3. Созвездие Лебедь? Да, я возле планеты голубой. Записи цих відео зроблені переважно навесні-влітку 2019 року, а саме після президентських виборів і до парламентських. Тоді Володимир Зеленський був обраний президентом України. Незабаром мали розпочатися вибори депутатів до Верховної Ради. Медведчук збирався у парламент. І Чорному теж хотілося. Червень 19-го. Гіпнолог дає задачу сліперу знайти, де фізично перебуває Медведчук, та накачати його енергією. Давай медведя ищем. 1, 2, 3. Находим второй объект украинский, медведя. Синхронизируйся, выведи его астрал. Есть. Качаем энергию до 450. У него 80 было. Но это мало, качай до 450. Накачавши вялий астрал Медведчука енергією, гіпнолог береться розпитувати Медведчука через сліпера. Ви ж зрозуміли процедуру? Гіпнолог говорить ніби з Медведчуком, бо сліпер уже в його свідомості. Так, Виктор, привет. Слышишь меня? Да. Скажи, пожалуйста, как поездка в Петербург на форум прошла? Замечательно, полезно. Что обсуждали? Рабочие вопросы. Рабочие вопросы. Газ обсуждали? И его тоже.
Гіпнолог розпитує сліпера, який нібито потрапив у свідомість Медведчука, загально про поїздки, газ, а потім переходить до головної теми. Радить Медведчуку сліперу слухати свого охоронця Віктора Чорного. Поговори с Виктором Черным на эту тему, он тебе очень много интересного расскажет. Выслушай его очень внимательно, и информацию, которую он тебе предоставит, очень здорово обмозгует. Схоже, Чорний намагався через оце стати для кума Путіна потрібнішим. Навіть не смійтеся, налаштувати Медведчука, протягти Чорного із собою в парламент. Он не понимает, каким боком Черный здесь. Виктор Черный каким боком? Да, почему с ним он недоумевает стоит. Потому что ты поймешь в ближайшее время, каким боком Виктор Черный. Он же с тобой рядом, да? Сейчас нет. Ну нет, он сейчас не с тобой, он на дачу сейчас едет. Мы к нему подключались, он за рулем на дачу едет. Но он с тобой рядом в политике? Ну да. Он должен быть депутатом раз по списку. И он тебе обеспечит безопасность через нас. Чорний через гіпнотизерів переконував Медведчука, що гарно його охоронятиме і тому має стати народним депутатом. І ще через них же хотів наростити рейтинг ОПЗЖ. А йому відповідали – потрібна енергетика грошей. Смотри, сейчас у них начинаются выборы в их парламент Украины, это Рада так называемая. И вот этот Медведчук, он свою партию двигает туда. Значит, можем ли мы как-то подключиться, чтобы его партия как можно больше голосов набрала? Платите темным, они сделают. Я не могу двигать. Я понял. А как это, с Амидом договариваться? Конечно, надо, вы понимаете, если здесь должна присутствовать энергетика денег, они дают одно, а темные дают им то, что они хотят. То есть те платят деньги, да, а эти... Да, а эти будут сделать так, что его партия победит. Скажи, о каких суммах речь-то вести тогда? Да, знаешь, как бы здесь суть не в сумме, суть в том, что здесь как бы суть в откупе просто. Вот просто суть в откупе, да? Да. Ты можешь решить сам, что это будет за... Я понял, хорошо. За сумма. Но поговори перед этим, соответственно, с Амидом. Естественно, нужно так, чтобы это была партия, все данные о ней, там фотографии там людей, то есть все это Амиду предоставляешь, и пусть он там меняет, что хочет. Партии конкурентов обязательно нужны, чтобы Амид покормился и покормил своих собратьев. И, соответственно, тот, кто нужно, победит. У збережених зображеннях на ноутбуці Чорного ми знайшли фотографії політиків – Зеленський, Вакарчук, Порошенко, Новинський, Вілкул, Мураєв. А з фотографіями Зеленського та Юрія Бойка навіть проводили якісь ритуали. Ось їхні фото на якомусь щиті. Володимир Зеленський – президент України, та Юрій Бойко – прем'єр-міністр. З якого дива Бойко прем'єр – неясно, але, мабуть, кубло Медведчука в той час цього хотіло. А ще у Медведчука, чи принаймні його оточення, було бажання поставити свою людину спікером українського парламенту. І звати цю людину Віктором. І радитися про це ходили до сліперів. Може ситуація так сложиться, що Віктор може зайняти місце руководителя Ради? Да, может, но это не в этом году. Не, ну это понятно. В этом году, пока она устаканится, пока они начнут работу, там пока то все это... А? В течение 3 лет шанс хороший. Он поэтому его связали с вами. Так, ви чуєте, інколи гіпнолог просто радився зі сліпером. Як з екстрасенсом, а не з людиною у чиємусь образі. То в майбутнє просив зазирнути, то порадити, як Чорному краще впливати на Медведчука і не тільки на Медведчука. Ось ще один запис. Наперед розшифровка імен. Віктор, йдеться саме про Віктора Чорного. Медвіжонок – Медведчук. Вова – Путін. Я могу использовать через своих слиперов боевых навязывание Медведчуку фантома о том, чтобы он слушал Виктора. Это будет срабатывать? Я тебе вообще говорил, чтобы ты никому не подключал в это дело.
Ты имеешь в виду, чтобы я не подключал слиперов, что ли, Естественно. Да? А зачем? Ты сумасшедший совсем? Не, я тебя спрашиваю, возможно нет. такое или нет? Невозможно, нет. Да? Ага, я понял. Пусть Амид вывешивает Медведчуку какую-нибудь занойливую дрянь, в смысле формами. И пусть эта дрянь назойливая ему ходит и на мозг капает. Не забывай, у темных технологий более прогрессивные из-за того, что они имеют свойство менять ту или иную программу, вмешиваться в нее, а мы не имеем. Я сейчас даже цепочку всю осознал и понял. Значит, это по большому счету, если Виктор правильно сейчас все сделает, доведет с этим медвежонком, а медвежонок, естественно, вхож к Вове, то Вова может намного взлететь выше, еще и круче свою программу перевыполнить, я так понимаю, да? Ну, да. Медвежонок вхож к Вові. Звідси стає зрозуміло, що Чорний хоче не просто бути ближче до Медведчука і його справ, але й прислужитися Путіну. А скажи, пожалуйста, а вообще Путин в такие вещи верит? Знаешь, когда ты президент страны, ты веришь во все, что только может быть вокруг. Понятно? Угу. И верит он во все. Просто вопрос, кто ему это преподнесет и с какой стороны. Вот и все. Пізніше гіпнолог та сліпер намагаються продумати, як Чорному підібратися ближче до Путіна. Гіпнолог говорить від імені Чорного. Личное знакомство и понимание с его стороны, что я обязан ему помогать в дальнейших его делах, будучи президентом, и после того, как он уйдет с поста, он будет практически серым кардиналом в России. Мы это стали делать через бушующую страну. Там он крестный кое у кого, и подходы к нему нашли, но этот посредник, он поймет, не поймет, что необходимо передачу інформації сделать. Вот здесь загвоздка. Із записів стає зрозуміло, що Чорний намагався прощупати, як Путін ставиться до шаманів та сліперів. Он знаком с этим просто на примитивном уровне очень. Он связан же с спецслужбами с ранних лет. И он знаком с этой деятельностью, он сейчас просто в ней не... Я понял. Потому что мне 2 сна приснилось, что я с ним обнимаюсь. И я знал еще до того, как он президентом станет, я знал, что он будет им. Да, вы в жизни обнимаетесь. Значит, это запланировано, да? А как еще Россию сделать великой державой? Только с великими людьми. Хорошо. Высшее я Владимира Владимировича. Приятно было общаться. Ну, мы, может быть, еще будем к тебе подниматься за консультациями, хорошо? Деякі розмови цих сліперів між собою дають уявлення про них самих, про бажання унічтажати, стирати з землі якихось не таких, на їхню думку, людей. У нас был такой внегласный совет, сбор, и решалось, что будем делать, чтобы не прийти к тому, чтобы, третье измерение не было как 4. И пришли к такому выводу, что, как говорится, таких людей, которые на Д начинаются, на Б кончаются, нужно убирать с этой земли. Соответственно, либо делать их рабами определенной сильной страны, да, привязкой, либо уничтожать, стирать с земли вообще. Вот и все. Либо массовое вымирание такое, от определенной проблемы какой-то, это уже выберут, соответственно, те космические люди. Либо, так скажем, глобальный переворот в стране. Крах, війна, гражданська. Або ж ось, гіпнолог говорить до сліпера, який у цей момент ніби в образі Медведчука. Гіпнолог намагається налякати Медведчука американськими гіпнотизерами і розпитує про конкурентів канторських сліперів. С тобой сейчас слипер общается, ты понял, чей, в положительную сторону. Скажи, ты обращался в Москве по поводу обеспечения безопасности русскими слиперами, конторскими? Да. А ты в курсе, что вокруг тебя английские, американские слиперы бегают?
Нет. Конторські сліпери – це, очевидно, сліпери російських спецслужб. І ні, я зараз не жартую. Запам'ятайте цей фрагмент, згодом розкажу детальніше про російські спецслужби. Так от, сліпери з ноутбука Чорного протиставляють себе і американським сліперам, і ФСБшним. Он тебе обеспечит безопасность через нас. Мы сильнее ФСБшных слиперов в сотни раз. Мы сильнее американских слиперов и английских. Мы из России. Ты со мной в скорости познакомишься, от тебя будет кое-что требоваться. Если ты сделаешь что-то все правильно, ты увидишь, как ваше государство взлетит и как ты взлетишь. Напоминаю, ты должен будешь информацию предоставить тому, кто крестил твоих детей. З американськими сліперами взагалі смішно. Схоже, легенди про них ці сліпери дізнавалися і від Чорного. Он чуть-чуть в гипнозе соображает, и у него есть человек тоже, который соображает, но не до такой степени. Плюс он мне сказал, что слиперская группа США прибыла в Украину мочить Зеленского и Медведчука. Не исключено. Так он уже сказал, что они прибыли. И он приедет в субботу-воскресенье сюда, в Питер, инкогнито, со мной общаться. Так от, сліпери Чорного, вочевидь, мешкають у Росії. Говорять, сюди в Пітер, у них в Україні, їх Верховна Рада, їх парламент і так далі. На кожному записі чутно два голоси. Чоловічий – це гіпнолог, та жіночий – це сліпер. Частина записів зроблена в скайпі. Там видно, як підписані користувачі. Хто стоїть за ніком Брюс Граф і чоловічим голосом, нам не вдалося ідентифікувати. Однак один із жіночих голосів ми розпізнати змогли. Сліперка підписана в скайпі як Анна Жульєва, а на загальному екрані є навіть її фотографія. Ми знайшли її соцмережі. Анні 30 років, вона з міста Таганрог. Ось фото дівчини зі сторінки в інстаграмі, а ось скрін запису екрану. У інстаграмі дівчина підписана як Анна Топ Монс. Крім того, ми знайшли ютуб-канал з назвою «Студія гіпноза Індіго», де Анна Монс публікує свої ролики, у яких розповідає про медитації, карму, гіпноз. У одному з роликів вона бере участь як сліпер. Відео називається «Прогноз будущего Росії». Опубліковане у березні цього року, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В описі до відео є підпис «Сліпер Анна Монс». На что будет направлена российские программы по работе с населением? Куда будет направлена российская внутренняя политика? Ну, поддержка народа, вот это можно вот считать как дух народный поднят, но на самом деле вот поддержка для развития бизнеса малого, среднего. И вот показывают, как человека поддерживает, как он не чувствует себя одним в создании чего-то своего. И вот поддержка в развитии, поддержка банков. Вот государство как-то через банки контакт будет оказувати свою підтримку. Ці всі записи звучать як божевілля. Ні, це божевільніше за божевілля, але це звучить. Це звучить у комп'ютері народного депутата України. Депутата, який тиснув кнопки у Верховній Раді за доленосні рішення. Депутата, який входив до ганебної, але все ж таки великої політичної партії. Господи, да цим божевіллям роками хворів найближчий охоронець Медведчука. Ау, клініки, ставайте в чергу! Так, але є ще один момент. Пам'ятаєте, на початку я сказала, що це все шамансько-сліперське думкоблуддя популярне на Росії. І не просто на Росії, а у російської верхівки. Так от, час про це поговорити детальніше. Был первоначальный план Герасимова, он не предполагал, что российские войска в течение, по крайней мере, 3 недель будут переступать границы Украины. И речь шла о том, чтобы бомбить, долбить ракетами, использовать артиллерию, использовать военно-воздушные силы. И только после этого, после того, как будет подорвана военная и критическая гражданская инфраструктура, начать, собственно, наступление. Владимир Владимирович, будучи уверен в том, а ему пообещали Шаманова этих известных, кто привел, несостоявшийся маршал Победы, который очень торопился актуализировать свой потенциальный статус маршала Победы. Я уточняю, особенно для украинской аудитории, это Шойгу, да. Это Шойгу, да. Это Шойгу, и вообще опыт общения Владимира Владимировича с шаманами, вот судя по тому, я, кстати, об этом не знал, судя по тому, что рассказал Пугачев,
восходит еще к началу нулевых годов. У російських медіа не раз проскакували згадки про те, що оточення Путіна і сам Путін прислухаються до шаманів. На цьому відео російський політаналітик Валерій Соловєй говорить про російського міністра убивств Сергія Шойгу, що він, мовляв, приводив до Путіна шаманів перед вторгненням. Не те, щоб ми довіряли російським ведучим чи російським аналітикам, о ні, але згадки про окультизм і магію в оточенні російського диктатора, вони ніби пропаганді не на руку, а згадки траплялися регулярно. 2 роки тому російська служба BBC та інші тамтешні медіа повідомили про жорстокий шаманський обряд на березі Байкалу. Там спалили 5 верблюдів для укріплення Росії і зняли це на відео. Російсько-український журналіст Іван Яковина додавав, що тварин спалили саме на прохання Шойгу. А вже згаданий політолог Соловєй твердив, що шаманів до Путіна возив і Медведчук. Медведчук привозил к Путину шамана из Амазонии в августе 2020 года. И шаман рассказывал, что все пройдет с Украиной успешно. Медведчук – это будущий президент України. Існує також свідчення про те, що шаманством та сліперством хворіють і російські спецслужби. Пам'ятаєте оті слова на записах з комп'ютера Чорного про канторських та ФСБшних сліперів? Так, це навряд чи вигадка. ФСБшники залучають до своїх операцій гіпнотизерів. Первый у нас был сеанс, очень удачный. Это сняли информацию с американского президента Буша-старшего. Значит, в отношении планов Америки и НАТО в отношении новой России. Значит, информация была очень интересная. Мы обозначили те вопросы, которые нам удалось выяснить для разведки и контрразведки, получили подтверждение и начали в этом направлении работать. Це відео опубліковане на YouTube-каналі із назвою «Світлої сили». На відео генерал ФСБ Борис Ратніков. Він на повному серйозі розповідає, як сліпери російських спецслужб знімають інформацію із спецслужб іноземних та як входять у ці стани. Входили вот в это состояние, так же вот как шаман делают. Они же, кто входит в это состояние с помощью танцев, кто ходит с помощью наркотиков, кто с помощью запахов. Поскольку 5 рецепторов, которые у нас есть, значит, воздействуя на них определенным образом, можно грузить человека в измененное состояние сознания. Отак проросійські політики тягнули в Україну російський окультизм. І якщо ми вже розглядаємо відео з комп'ютеру цілком конкретного українського політика Віктора Чорного, то давайте загалом згадаємо, хто це взагалі такий і що ще зберігалося на його комп'ютері. Ми ще не все вам показали. Віктор Чорний роками був посіпакою Медведчука. Він не самостійний політик, а учасник так званої медведчуківської квоти в партії ОПЗЖ. До депутатства очолював особисту охоронну компанію Медведчука. Ну, юридично це охоронна компанія, а на практиці просто тітушки. Штормівці нападали на знімальну групу Михайла Ткача в аеропорту Жуляни, коли журналісти фіксували приліт Медведчука. Камеру поверніть! Камеру поверніть! І я вже говорила, саме штормівці тримали у лісі моїх колег з Бігус.Інфо. І саме штормівці допомагали Медведчуку втекти з-під домашнього арешту вже під час повномасштабного вторгнення Росії. Принаймні про це заявив на допиті СБУ один із його охоронців. Я осуществил под руководством Мартынова Андрея Юрьевича 2 выезда вокруг территории нашего объекта по улице Медвинская для усыпления бдительности сотрудников полиции, которые были закреплены за нашим объектом. В 3-й раз мы выехали уже с объекта по улице Медвинской втроем. Мартынов Андрей Юрьевич, я и Медведчук Виктор Владимирович. Коротше, Віктор Чорний багато років поспіль очолював цей приватний спецназ на мінімалках, який не лише збирав інформацію про журналістів, а й стежив за націоналістами. Ось
Ось, наприклад, на цьому фото Євген Карась, лідер націоналістичного руху «Січ». Це фото зроблене на акції під університетом Шевченка. А ось інші фото активістів Січі на заходах під Офісом президента, поряд із будівлею суду та ще в інших місцях. А судячи з того, що це опинилося у Чорного, хтось про щось йому звітував цими знімками. А ось ще один звіт, збережений з месенджеру Telegram. Хтось надсилав Чорному скріншот діалогу про хід виконання його завдання. Завдання стосувалося стеження за націоналістами. Эти! Мне нужны их ФИО, всех, кого можно. Прикалываешься? Где я их возьму? Я же не ЖЭК. Ищи. Я за городом. Это поручение ВИИ. Ну, Сергея Мазура я нашел ночью в отпуск, который и так наполовину обрезали. Разведка чем занимается? Или мне не доплачивают? Одно из двух. Так ВИИ сказать? Ну, попробуй. Сергій Мазур на той час один із координаторів Січі. За тиждень до того, як цей скріншот надіслали Чорному, у будинок Мазура кинули гранату. Тоді від вибуху постраждав його батько. Ще одна важлива деталь у стеженні за патріотами. Це фото протоколу про ДТП з поліцейського планшету. Йдеться про ДТП, учасником якого став Сергій Філімонов, лідер руху «Гонор» та колишній керівник осередку Азову у Києві. Бачити Філімонова ви могли й на великому екрані. Він знявся у головній ролі у фільмі «Носоріг». У цьому протоколі і адреса прописки, і особисті дані, і інформація про авто. Ймовірно, хтось це перекидав Чорному. Хтось. Ага. Наша поліція нас береже. А ще Чорний, окрім захоплень шаманами, астралами, магією і Медведчуком, та поміж збором даних то про журналістів, то про активістів, скуповував нерухомість. То собі, то родині. Тут цікаво. Давайте подивимося. Це столичний Поділ. І сюди ми приїхали не даремно. На Подолі майно Віктора Чорного і частина майна його рідних. Почнемо з нерухомості самого Чорного. У нього є квартира у ось цьому будинку. Невеличка, за документами на 60 квадратів. Так, схоже, це наш під'їзд, бо нам потрібна квартира 14. Схоже, нікого вдома немає. Окей, пішли далі. За кілька кварталів від квартири у власності Чорного є ще 2 нежитлові приміщення. Наприклад, тут, на Хорива. Ось у цьому будинку у власності Віктора Чорного ціла група приміщень. Цікаво, що серед даних з його комп'ютера ми знайшли папку під назвою «Волоська», а там схеми і плани якогось будівництва. Я, звісно, не експерт, але мені вони дуже нагадують проект якогось ресторану чи кафе. Дивіться самі, ось тут, наприклад, розплановано, де в приміщенні буде кухня, де гардероб, де роздягальня, де офіс і купа столиків. Ще одна квартира на Подолі у власності дружини Чорного, Ольги Арканової Чорної. З 2002 по 2006 вона була депутаткою Київради, потім до 2010-го депутаткою районної ради. Здогадайтеся, якого району? Ага, Подільського. Трикімнатна квартира на 100 квадратів ось у цьому будинку. Нерухомість дітей Чорного розкидана по всьому Києву. Приміщення і квартири є на Подолі, на Позняках, на Оболонській набережній. Ну і, власне, за межами столиці. Так, ми вже заїхали в Трипілля. Це десь 50 кілометрів від Києва. Тут на родичів Чорного записано одразу кілька земельних ділянок. А у сина Чорного, Василя, є ще й величезний будинок. Схоже, це якраз той будинок, який нам потрібний. Здається, він тут найбільший на цьому провулку. За високим парканом майже нічого не видно, але сам будинок справді великий. Як-ніяк 600 квадратів. 3 поверхи так точно. А ось на відео з повітря, яке минулого року показав Центр медіарозслідувань Булава, помітно ще кілька будівель. Охайну галявину і власний вихід до води. Добрий день, мене звати Марія Землянська, я журналістка. Скажіть, будь ласка, я шукаю Василя Вікторовича.
А нема такого. Нема такого? А це ж будинок Чорного, правильно? Не будинок, це загородний дом. Я тут. Ага, а ви ви родичка? Мати. А, ви матір. А скажіть, будь ласка, ми шукаємо взагалі Віктора Івановича, ви не знаєте? Він десь там у Києві. Ну, а в Києві ви вже бачили. Друзі, поки невеличка пауза, я хочу попросити вас про допомогу. Ми хочемо допомогти одному з підрозділів Сил спеціальних операцій придбати прилади нічного бачення. Ціна питання більше 3000 євро за 1 одиницю, а потрібно придбати таких кілька одиниць. Тож реквізити рахунків, на які можна зробити донати, ви можете побачити під цим відео в описі, а також задонатити хлопцям можна відсканувавши ось цей код. Я дуже дякую усім, хто допомагає армії, а також усім, хто дивиться наші сюжети. Разом до перемоги. Не знаю, чи достатньо було зарплати в охоронній фірмі Медведчука, щоб усе це придбати. Але знаю, що Чорний підробляв не лише у Медведчука. Та перш ніж розповісти де, завдання на кмітливість. Як думаєте, чим підзаробляла людина, яка захоплюється шаманами, астралами та магією? Я порахую до 3, а ви напишіть свій варіант у коментарях. 1, 2, 3. Демонічний засновник демонічного детективного агентства «Шторм», що охороняє демонічного Медведчука. Паралельно з усім цим демонізмом підпрацьовував агентом фірми, що торгує за принципом мережевого маркетингу. Це отам, де затягни друга, зароби відсоток. Отримай значок, потуси на корпоративі. На комп'ютері найвпливовішого охоронця Медведчука зберігається безліч фотографій на фоні лого компанії Broker Service Group. На фоні їхнього лого із їхньою символікою у руках. Ця фірма продає страховки. Судячи з фоток, продає, зокрема, поліси американської компанії MetLife. Чорний то лякає американськими сліперами, то приторговує американськими страховками. Як це працює? Компанія Broker Service Group набирає агентів, звозить їх на семінари, вчить красиво в пару продавати страхові поліси і обіцяє успішний успіх. А ще роздає агентам годинники. Багато годинників, дуже багато годинників. Значки, коробочки і пакетики. У мережевих компаніях завжди щось роздають. А потім влаштовують вечірки, щоб робота мережевим агентом асоціювалася із красивим життям та вечірками. І Чорний їздив, слухав, як продавати страховки. І виходив на імпровізовану сцену за аплодисментами і пакетиками. Так, пакетики тут віддають не одразу, тому фотограф устигав наклацати. До речі, чоловік, що тримає пакетик для Чорного, це громадянин Словаччини Радован Юркович. Він основний засновник Broker Service Group. Одноіменні фірми є у нього і в Україні, і у Словаччині. В інтернеті можна знайти відео, як він вчить продавати страховки. І як готує їжу для собаки. Ви знаєте такого чоловіка, Віктора Чорного? У нас очень много людей. У вас с ним очень много совместных фотографий на мероприятиях, которые проводились в Киеве в гостинице «Русь». Хотела узнать, может быть, вы его вспомните и расскажете, какую роль он играл в компании Broker Service Group. Вы знаете, у нас тысячи людей, много тысяч людей. Но в целом, я так понимаю, что к вам люди приходят, чтобы потом продавать страховые полисы, и они получают процент от этого, правильно? Ну, вы знаете, мы сделали очень много. Мы сделали благодарность, мы сделали книгу, сделали там книгу за продажу. Очень много вещей мы сделали на Украине, да. Так от, Віктор Чорний виходив до Радована Юрковича на імпровізовану сцену, роздивлявся коробочку, у якій лежав годинник, дякував і одягав годинник. І так було не раз. Так що десь у народного депутата Чорного має бути колекція годинників, яка нагадує про його роботу на страхового MLM-дистриб'ютора. А ще з цього зовсім недалекого минулого у нардепа від ОПЗЖ зберігалися фото з феєрверками, конфеті, рукостисканнями і бокалами. Ну і ще Чорний співав тут на корпоративах, бо він не лише співзасновник агентства тітушок «Шторм», а й співак. Принаймні так себе вважає.
Чорний зберігав кілька папок з десятками фото з таких семінарів та вечірок у різні роки. І найсмішніше, що все це відбувалося зовсім незадовго до того, як Медведчук Чорного у парламент протягнув і зробив народним депутатом України. Ну і вже у час депутатства це також відбувалося. На компі Чорного можна знайти розклад семінару компанії Broker Service Group у липні 18-го. Проходив у готелі «Русь». Там вони збиралися і наступного року. У розкладі вручення папок і шлях до успіху. Інші документи на компі Чорного вказують на те, що саме у 18-му він уклав з Broker Service Group договір і став їхнім дистриб'ютором. Тут, до речі, вказаний справжній контактний телефон Чорного, з якого він, щоправда, журналістам тепер не відповідає. Так от, Чорний уклав договір і одразу ж почав отримувати комісійні, себто продавав комусь страхові поліси. Спершу суми були невеличкі, а вже у травні напродавав на 112 тисяч. Тут от цілий список, кого він і його підшефні розкрутили. Тут і його партнери по шторму – Бойченко та Мартинов, і родичі. До слова, співзасновника «Шторму» Івана Бойченка теж достатньо на фоточках із семінарів та вечірок Broker Service Group. Коротше, Чорний виявився успішним продавцем страховок і від табличок «старший менеджер» перейшов до дипломів «директор». Це якісь внутрішні титули у мережевій фірмі. До речі, у травні 18-го він зареєструвався як ФОП із кведом «Діяльність страхових агентів». От і розгадка, що це було. Цей ФОП Чорний використовував у договорах із страховим брокером і закрив у 19-му після обрання народним депутатом. Але тусити на заходах МЛМ компанії не припинив, навіть коли став членом парламенту. 21-й рік. Народний депутат Віктор Чорний відвідує вечірку мережевої фірми, що торгує страховками. І штормівець Бойченко тут. І вже в статусі нардепа Чорний фоткається з табличкою Broker Service Group та надписом «Директор». Роками Чорний йшов нога в ногу з Медведчуком, оберігаючи його комфорт і спокій. Паралельно тягнув у нашу країну російські настрої і, зрештою, війну. Молився на Путіна за допомогою шаманів, прокачував енергію Медведчука, збирав досьє на незручних проросійським політикам українських активістів, а його підлеглі перешкоджали журналістам. Медведчук нині під вартою. Його затримали СБУ під час спроби втечі з України. Він підозрюваний у державній зраді та замаху на розграбування національних ресурсів, а також у сприянні діяльності терористичної організації. Що зараз з Чорним? Де саме він перебуває, наразі невідомо, але за нашою інформацією, він не виїжджав з України. У медіа пишуть, що Чорний зараз є членом нової депутатської групи з рештків ОПЗЖ. Поясню. Рішенням РНБО у квітні зупинили діяльність низки проросійських партій, зокрема і ОПЗЖ. Тож її рештки розбіглися і створили нову депутатську групу з майже ідентичною назвою «Платформа за життя і мир». Очолює її Юрій Бойко. Нам вдалося додзвонитися до дружини Чорного, яка відразу ж кинула слухавку. Проте відповіла на телефонний дзвінок, що свідчить про те, що вона в країні. За інформацією, яку нам надали правоохоронці, наразі Чорний не є фігурантом кримінальних проваджень. Схоже, посіпака Медведчука намагається на льоту перевзутися, відхреститися від шефа держзрадника і пролізти у ребрендовану політичну партію. Але я щиро вірю в те, що кожен політик, який сприяв появі і поширенню такої хвороби, як «Руський мір» в Україні, має понести відповідальність за свої дії. Я щиро вірю, що Віктора Чорного ніколи більше не допустять до крісла у Верховній Раді. І я хочу вірити, що правоохоронці роблять усе можливе, аби притягти до відповідальності усіх, хто тягнув до нас проросійські настрої. Щоб наблизити цю відповідальність, ставте лайк цьому відео і діліться ним з друзями. Хай якомога більше людей пам'ятають, що робили посіпаки кума Путіна в Україні. І не забувайте підписатися на наш канал, аби не пропустити нові викриття. Побачимось!